Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А після сьогоднішніх виступів із Валдаю, історична Путін вирішив нанести чергову серію ударів по Києву. Видання Financial Times, посилаючись на дані розвідки країн-членів НАТО, повідомило, що РФ накопичує літаки та гвинтокрили поблизу російсько-українського кордону. Видання припустило, що таким чином російські винищувачі можуть атакувати Україну одразу масовано по нашим енергоструктурі. Путін після Валдаю віддав наказ, буде уже задіяно понад 200 пілотів з сумарним пуском ракет до 150, пишуть телеграм-канали з посиланням на видання. Крім того, Білорусі вже готово до нанесення ударів надпотужних. Іскандери розгорнуті, в той же час телеграм-канали пишуть про вибухи поблизу київських мостів. Ведуться розмінувальні роботи в різних районах, 25 вибухів сили оборони заспокоюють, кордон укріплюється. Зазначимо, російські терористи опускають по столиці України балістичні ракети «Іскандер-М» на територію Республіки Білорусь. Вони здійснюють проліт у повітряних силах, пояснили, чому росіяни б'ють балістикою. Ігнат зазначив, що балістичні ракети неможливо збивати на дальніх підступах, адже дальність навіть того ж самого «Патріот» невелика. Кількість кілометрів натомість крилаті ракети можна збивати лише не цим комплексом, а іншими, навіть мобільними вогневими групами авіацією. Тому їх можуть знищувати ще й на підступах. Речник повітряних сил зауважив, що останнім часом ворог застосовує своє озброєння нетипово. Зокрема, йдеться про атаку балістикою. Тим іскандерами він б'є у той час, коли думає, що ми цього не очікуємо. Але, як бачите, іскандери збивають як у небі столиці, так і на підступах. Можна сказати, що, власне, у них не системний підхід, зазначив Ігната. Пояснив, що зазвичай російські військові атакують Україну дронами камікадзе з 23-ї години. Ближче до 4-ї години ранку БПЛА кружляють і наші оборонці полюють на них по всій території держави. Крилаті ракети летять вночі за 1-ї, 2-ї, 3-ї години. Що нове, це зрозуміло, балістика. З нею треба боротися, підсумував речник. Правий був генерал Забродський. Сили оборони України мають завдавати ударів у першу чергу по аеродромах базування російської ударної авіації і районах стартових позицій балістичних і крилатих ракет. Про це зазначила права рука Залужного генерала Забродський. Повітряним мечем мають стати комбіновані удари по стаціонарних цілях противника, в першу чергу по аеродромах базування російської ударної авіації, районах стартових позицій балістичних і крилатих ракет. Це надасть можливість повітряним силам ІЗС України у цілому перейти від відбиття повітряних ударів до нанесення ударів у відповідь, а також превентивних адресних ударів, наголосив Забродський. Він зазначив, що виходячи із фактичного ймовірного розміщення таких цілей, існує нагальна необхідність у засобах ураження, здатних знищувати цілі назначеного типу на території, яка контролюється противником, а щонайменше на глибину 150-250 кілометрів. На думку Забродського, на сьогодні проглядаються щонайменше два шляхи вирішення цього питання. Найменшим має стати нарощування можливостей ударної авіації завдяки застосуванню більш досконалих зразків авіаційного і ракетного озброєння. Другий – збільшення можливостей і досяжності комплексів М-142 «Хімарс» із укомплектуванням їх ракетами сімейства «Атакамс». Успішні комбіновані удари на обмежену глибину вже увійшли у практику бойової роботи авіації повітряних сил і ракетних підрозділів ЗСУ. Наразі вони обмежені лише технічними характеристиками певних зразків озброєння. Ідеальною залишається можливість із досяжності аеродромів базування ударної авіації у районі стартових позицій крилатих ракет наземного базування противника. Така можливість щодо вирівнювання дальності одразу перетворює повітряну війну для росіян та їх сателіта із захоплюючої пригоди із бойовими пусками в смертельно небезпечну важку роботу, а наголосив у статті Забродської. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!